8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі попередньої доби окупанти 12 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Накривали з автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Під ворожі обстріли потрапили «Золоте-4» та «Золоте-5». Біля Кримського бойовики атакували з БМП. Втрат серед українських армійців немає. У Чернівцях поліція перекрила міжрегіональний канал постачання наркотиків. Правоохоронці затримали підозрюваного. На руках у нього було понад 35 тисяч доз різних заборонених речовин. За цінами чорного ринку вартість вилученого 7 мільйонів гривень. Організатором наркобізнесу виявився 26-річний чоловік, родом із Запоріжжя. Його затримали, коли готувався відправити чергову партію товару. Підозрюваному загрожує до 10 років за ґратування. До зими готуються рятувальники на Львівщині. Щороку їм доводиться шукати в горах майже 400 людей. Зараз проводять навчання в Карпатах. За легендою, туристи загубилися на високогір'ї. Разом із кінологами, водолазами та рятувальниками була і Христина Гашенко. Карпати, неподалік села Нижні Синьовидне. У річці стрий мікроавтобус. Всередині потерпілі. За допомогою спецтехніки рятувальники відкривають водійські двері із салону мікроавтобуса, дістають потерпілого. Двері були заблоковані, водій був притиснутий. Я замітив пасажира, я зразу вийшов до пасажира, витягнув пасажира на берег. І тоді дав сигнал, що потерпілий водій, він притиснутий. Приїхали рятувальники, ми вже тоді лебедкою причепили до моста, тоді ми вже витягли на воду. Так працівники ДСНС тренуються рятувати людей у гірській місцевості. За легендою, тут загубилася група туристів. Тож на катамарані з ношами та спеціально тренованим собакою рятувальники переправляються на інший берег. Кілька хвилин і чотирилапий знаходить травмованого туриста. Туриста із травмами ноги на ношах переправляють через річку. Тим часом інші рятувальники зі скелі спускають травмованих. Одного переправляють канатною дорогою. За легендою, він впав зі скелі, важко травмувався. Умовно була травма спини в одного, і в іншого травма руки, голови і ноги, які неможливо було евакувати іншим способом. Потрібно було тільки в ношах і з використанням спорядження. Головне правило для туристів – завжди повідомляти рятувальникам свій маршрут, а ще мати добре заряджені телефони, теплий одяг, їжу та сірники, аби зігрітись біля вогню. Коли вже людина потрапила в якусь таку небезпеку заблукала, що часто буває, не намагатися самостійно до останньої хвилини надіятися, що я виберуся і, значить, буде все благополучно, а вона ще більше попадає в таку пастку і психологічно, і чисто фізично не може знайти вихід з цієї ситуації. Тобто треба відразу телефонувати на телефони 101 чи 112. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. На Буковині розпочався сезон заготівлі жолудів. Їх збирають, просушують і висаджують у підготовлений ґрунт. Уже за рік насіння дуба проросте, і тоді рослини перенесуть у ліс. Як усе відбувається, бачили наші журналісти. У цій діброві все рясно встелене жолудями. Збирати плоди дуба починають із настанням перших холодів. Попадають ці і шапочки від дуба, вони непридатні, пошкоджений шкідниками, сухий жолудь. Оце насіння відразу воно відкидається і не береться його з лісу. Майбутнє насіння підбирають та сортують за розмірами та дозрілістю. Просушені підготовлені плоди висаджують у землю. У нас попередньо підготовлені ряди, 4 ряди, далі стежка і далі знову ряди. Висіваємо приблизно на погонний метр 150 грам жолудя. Уже за рік ці плоди проростуть. Ось, приміром, ці саджанці висадили навесні. Є стежечка, яка сапається, а в рядочку дуб прополюється вручну. Береться, от урян є, і вони йдуть і прополюють вручну. І так оця площа, за цією площею робиться догляд. Працюють лісівники разом зі школярами, вихованцями учнівського лісництва. Торік заготовили 5 тонн жолудів, нині вже майже 3. Дуб – це така порода, у нього періодичність плодоношення 4-5 років. От він може 4-5 років взагалі не буде насіння. І ми мусимо мати запаси
посадкового матеріалу. Цьогорічний жолуд стане дорослим деревом лише через 100 років, пояснюють фахівці. За цей час дуб зміцніє. І тоді з його деревини можна буде виготовити меблі, паркетну дошку чи деталі для будівництва. Коли вже вік спілості, 101 рік, тоді ми його заготовляємо. І як вона цінна деревина, то і виготовляються меблі. Використовують жолуді і як корм для диких тварин, а ще у кулінарії. У Кореї, приміром, із плодів дуба роблять желе і навіть локшину. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівецька область. Американські військові повністю зруйнували свою колишню базу ВПС на півночі Сирії. Тим часом інший покинутий військовий об'єкт США взяли під контроль сили Башара Асада. Перед відступом американські вояки спалили всю залишену на території містечка зброю, документи і ліки. За повідомленням Пентагону, близько 1000 солдатів, що раніше дислокувалися в Сирії, перекинуть до Іраку. Там вони протистоятимуть джихадистам з Ісламської держави. Найтриваліший переліт без зупинок здійснив Боїнг однієї з австралійських компаній. Відстань від Нью-Йорка до Сіднея лайнер здолав за 19 годин 16 хвилин без дозаправлення і зайвого багажу. На облавку було півсотні людей. Їм пропонували спеціальне харчування, також влаштували зону для фізичних вправ. Наразі це тестовий переліт. Так вивчають, як тривалі авіаприміщення впливають на самопочуття пілотів і пасажирів. До кінця року компанія вирішить, чи запускати комерційні рейси цим маршрутом. Друге життя старим деревам. Молодий митець прикрашає вулиці Рима скульптурами, які вирізблює із пеньків. Робить це не заради грошей, хоча вже став місцевою знаменитістю. Як знаходити прекрасне серед занепаду, розповість Анна Філь. Ось такий дерев'яний барельєф вовчиці символу Рима з'являється на очах у перехожих в одному з парків міста. Хочу подивитися, як народжується шедевр, збираються довкола різбяра. Деякі впізнають руку майстра. Я нарешті дізнався, хто автор цих прекрасних скульптур. Не раз помічав їх у місті. І маю сказати, цей митець заслуговує на визнання. Таємничий скульптор, 22-річний Андреа Гандіні. Каже, його пристрасть – знаходити красу в занепаді. Я захоплювався скульптурою з маличку. Щоправда, раніше різьбив переважно в гаражі, а тепер на вулицях. Тут я відразу бачу, чи подобається моя робота перехожим. Щойно фігура завершена, вона стає надбанням усіх містян. І мені це подобається. Матеріал для роботи хлопець знаходить просто на вулицях, ретельно відбирає кожен пеньок, адже від основи залежить кінцевий результат. По суті, це не класична скульптура. Я намагаюся зробити чиєсь обличчя чи справжніх живих істот. Форму диктує саме дерево. Сировини для роботи вдосталь, адже Рим – одне з найзеленіших міст Європи. Щоправда, більшість дерев надто старі, і їх доводиться спилювати. Над кожною статуєю різьбяр працює близько тижня. У його доробку вже понад 60 дерев'яних фігур. Скільки неприємностей трапляється довкола, а такі скульптури тішать око. Це чудова прикраса для міста. Я б такого ніколи в житті не зробив. Роботи Гандіні здобули популярність у соцмережах. Їх навіть позначають у туристичних путівниках. Щоправда, невдоволена такою творчістю міська влада. Скульптору заборонили розміщати свої роботи поблизу історичних пам'яток, щоб зберегти їхній автентичний вигляд. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Сотні овець заполонили середмістя Мадрида. Чабани прогнали отару центральними вулицями. Довелося навіть перекрити рух транспорту. Таке влаштовують щороку на згадку про давнє свято перегону худоби з півночі країни на південь. Воно виникло 6 століть тому. Тоді в Іспанії спеціальним указом були створені королівські перегінні дороги, що частково збереглися й донині. Цьогоріч мета акції – ще й привернути увагу до проблем скотарів. Фермери обурені тим, що чимало пасовищ зникають через порушення автошляхів і розростання міст. Ми хочемо показати, що пастухи досі існують. Ми не загубилися десь у горах і лісах. Закон захищає наші права на використання пасовищ, які належать нам уже сотні років. Але шкода, часто виявляється, що люди поводяться гірше, ніж тварини. Кольорові дракони, риби і метелики здійнялися в небо над островом Гозо, що належить Мальті. Там цими вихідними відбувся міжнародний фестиваль повітряних зміїв. Цьогоріч його влаштовують уже вдруге. 20 команд з усього світу показали близько 2000 літальних апаратів. Також у рамках заходу провели кілька майстер-класів із виготовлення повітряних зміїв за особливими техніками. Адже це ремесло на острові Гозо практикували століття.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.